Вітаю, рідні, сильні та непереможні українці. Росія здійснює терористичні акти, завдаючи ракетних ударів по українських містах і мирних жителях. Вінниця, 14 липня, о 10:43, Росія за одну мить обірвала життя 24 мирних українців, серед яких троє дітей. Десятки людей з пораненнями, опіками та вибуховими травмами в лікарнях. Три російські ракети «Калібр» вдарили по площі Перемоги. Це густонаселений район, поруч пологовий будинок, торгові центри, розв'язка громадського транспорту, зона парковки для авто, житлові будинки, ринок і жодного військового об'єкту. Сонячна дівчинка Ліза, 4 рочки. Російська ракета забрала її життя на площі, коли дитина з мамою йшла до логопеда. 7-річний Максим у момент ракетного обстрілу з мамою проходив обстеження у медичному центрі. Хлопчик і мама загинули. 8-річний Кирило був у припаркованій машині. Хлопчик загинув. Наприкінці квітня Кирило разом із мамою приїхав з окупованого Херсону до родичів у Вінницю. У Вінниці ціллю російських військ і політичного керівництва Росії стали будинок офіцерів. Фактично це будинок культури, в якому знаходилась концертна зала, де протягом багатьох років проводились заходи і концерти, та будинок побуту, на першому поверсі якого була діагностична клініка. Будинок офіцерів вистояв у Другу світову війну і став символом стійкості у Вінниці. Варварська поведінка Росії, що повністю ігнорує міжнародне гуманітарне право та закони людяності, має бути негайно зупинена. Усі, хто несе відповідальність за ці злочини, мають відповісти за свої дії. Росія – держава-терорист. Це має визнати світ. Я хочу сьогодні подякувати всім, хто брав участь у рятувальній операції у Вінниці. Рятувальники, лікарі, поліцейські, психологи, слідчі – всі спрацювали як єдиний механізм. Нам, вінничанам, боляче за наше місто, так само болить за Бучу, Ірпінь, Кременчук, Дніпро, Краматорськ, Харків, Одесу, Київ, Суми, Маріуполь, Миколаїв та всі українські міста, в яких Росія вбиває мирних людей. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих від російських злочинів, всіх загиблих